Нові виклики, які перед нами постануть вже 2021 року, сподіваюсь побачитись з вами особисто в Харкові, в Донецьку або в Києві, але головне, щоб наш контакт продовжувався. Дякую всьому нашому оргкомітету, нашим організаціям-партнерам, нашим організаціям, які фінансували частину цих панелей, також міністерствам і різним стейкхолдерам, які були залучені до всього цього великого і масштабного заходу під назвою «Донбас Медіа Форум». Мене звати Олексій Матсука, я з вами на цьому прощаюся рівно на один рік. До зустрічі в 2021-му. Пока!